Спортивний комплекс і лічівець. 8 ранку. Сьогодні тут проходять заняття з йоги. Якщо у вас болить спина, ви погано спите, постійно втомлюєтеся та страждаєте від серцево-судинних захворювань, усього за декілька занять йогою ви відчуєте себе значно краще. А якщо до цього додати збалансоване харчування, то ще й покращите свою фізичну форму. Уже 5 років у практиці і відтоді не приймає ліків та не ходить до медиків. Адже йога має цілющі властивості, вважає Світлана Журавель. Дуже багато чого помінялося в моїй житті. Займаюся тільки йогою. І більше нічим, да. Ну, слава Богу, я не ходжу до лікарів, не звертаюся до лікарів. І буду старатися і далі вести такий же образ життя. Це все зв'язано, це єдине ціле в організмі людини. Духовність і фізичне розвиття. А ось Юлія на заняттях не так давно. Розповідає, вперше прийшла сюди всього 2 місяці тому і вже відчуває результат. Сразу же становится гораздо легче, то есть в теле сразу вот это тепло появляется, вот это все, ты перестаешь мерзнуть, ты начинаешь, у тебя появляются правильные мысли, когда зачастую появляются неправильные, да, там что-то где-то разозлилось, где-то что-то вывело из себя, где-то что-то, приходишь на йогу, позанимался, выходишь другой человек. Йога є одним із найпопулярніших напрямків, розповідає тренер Олександр. У місті працюють 4 таких клуби, їх відвідують близько 200 осіб. Йога – это на самом деле образ жизни, философия. И то, что в нашем социуме привыкли называть йога, это просто воркаут, тренировка для йога физическая. Хатха-йога называется, где делаются физические упражнения. Я был крайне удивлен, что город такой акцент ставит на развитие спорта, инвестирует столько, и что йога в почете. Також М-спорт організовує заняття зі скандинавської ходьби, табати, стретчингу, кросфіту, бігу, яхтового спорту та багато іншого. Безкоштовні тренування проходять у всіх районах міста. За последние 2 месяца открылось порядка 10 новых спортивных клубов, в которые активно вовлекаются жители города, занимаются спортом. Для того, чтобы начать заниматься в любом из наших спортивных клубов, достаточно либо зайти на нашу страничку в социальных сетях Facebook, Instagram, либо на сайт М-спорт. Можно выбрать тот вид спорта, который вам по душе, позвонить специалисту, вас проконсультируют и добро пожаловать. Нині в Маріуполі вже 70 клубів. Ще працює мотиваційна програма для лідерів спорту. Тому кожен охочий може відкрити свою секцію. Карина Анциферова, Владислав Борисов. Інформаційна програма «Дзеркало».